Рашисти перекинули всі резерви під Сєвера Донецьк. Тривають постійні обстріли важкими калібрами про те, як тримають фронт збройні сили України. Ми наразі поговоримо з Романом Власенком, головою северодонецької районної адміністрації. Пане Романе, доброго дня! Яка остання оперативна ситуація на Луганському фронті? Доброго дня. Ситуація на Уганщині залишається складною. Росіяни штурмують по всім напрямкам. Зараз основне наше завдання це оборона Сєродонецька-Лисичанська та дороги бахмут лисичанськ сєверодонецька Ситуація за останні декілька днів змінилася, погіршилася. Але оборона Лисичанська, і оборона Сєвєродонецька фактично без змін. Хлопці закріпилися, і я думаю, що лінія фронту має бути на тому місці, що і сьогодні, тому що і Лисичанськ, і автодорога Бахмут-Сєвєродонецьк це панівні висоти. Які росіяни довго штурмували та успіху фактично не мали. Романе зрозуміло, що вивезти наразі людей якимись коридорами неможливо. Чи триває тиха евакуація? Евакуація наразі неможливо. По Лисичанську. Так, тиха евакуація є. Хлопці з поліції та ДСНС продовжують свою місію і визволяють людей з пекла війни. Лисичанську по декілька десятків в день дається вивозити. ТОшківка і золоте була дуже гаряча е фаза, скажімо так, вчора позавчора. В Тошківку росіяни зайшли, е прорвалися в напрямку Лисичанська, тому навколо Золотого е фактично сформувався котел. І я думаю, що зараз відбуваються заходи щодо вирівнювання лінії фронту в районі Золотого Тошківки. Траса Лисичанськ-Бахмут її можна використовувати для доставки людей чи гуманітарної допомоги. Автодорогу Бахмут-Лисичанськ, хлопці тримають. Як я вже казав, це панівна висота. Проривів там не було. Росіяни всі попитки штурму провалили з великими втратами відступають. Тому я думаю, що тут ситуація контрольована. Пане Романе, Луганська область вже багато тижнів не по зубах армії, а От поряд знаходиться Донецька область. Ну і в ній відносно, звичайно, ситуація не така для нас загрозлива. Здається, що просто все, що в них є, навіть угрупування, які підтримували, ну, так званий. Порядок в окупованих містах вони познімали і перекинули в Луганську область. Жителі Маріуполя, принаймні, кажуть про те, що порозбирали навіть блокпости в центрі міста, і там нема кому стояти, їздять мобільними групами по городу, тому що не вистачає людей. Залишається тільки комендатура, так звана, і колаборанти. Чому на цьому напрямку, на Луганському напрямку, така відчайдушна боротьба? Ну, Луганщина, я думаю, для них це, умовно кажучи, сама легка мішень, тому що відсоток окупації області на момент там, умовно на тиждень тому, на місяць тому був найбільший. Я думаю, що вони сприймаються як сама реальна ціль, яку вони можуть досягти і вийти на адмінкордони і щоб хоч продемонструвати, хоч якусь перемогу на Донеччині майже нічого не відбувається. Яких наступальних дій у них немає жодного успіху, тому вони всі сили кидають на Луганщину для того, щоб вийти на адмінкордон і продемонструвати якусь перемогу. Я думаю, що в найближчим часом у них нічого не вийде, і не 26, го не 1 -го липня жодних успіхів вони не матимуть.